Я хочу звернутися до вас як до друзів. Ми – майбутнє України і повинні боротися за її єдність. Немає окремо Заходу і Сходу. Є одна вільна і незалежна Україна, заради якої ми повинні об'єднатися і здружитися. Я щаслива людина, тому що живу в такій прекрасній державі, як Україна. Я закликаю любити її усіх. Знаю, напевне, що у нас всіх є мрія – зберегти її красу і незалежність. Час поставити питання єдності рідної батьківщини та її інтереси. Вище за свої, власні. Скоро ми відзначаємо 20-річчя сина та генія українського народу Тараса Шевченка. Він любив Україну і Росію. Він розмовляв і російською, і українською мовою. Він боровся за єдність України. Поэтому давайте помнить о том, что мы едины. Донецк, Харьков, Львов, Ровно, Киев. Мы должны держаться вместе в нашем большом доме под названием Украина. Мы любим нашу Украину.